Якщо ви запитаєте мене, чим я займаюся, то однозначно відповідь я дати не зможу. Мені буде дуже складно пояснити у двох кількох словах. Так само вам може бути не до кінця зрозуміло, що ж насправді цей чувак, який тут говорить на сцені, робить. Але цим видом діяльності, тим насправді стилем життя, який у собі поєднує безбелично велику кількість різних видів діяльності, починає займатися все більше і більше людей, які мріють про власний вільний спосіб життя, робити те, що вони хочуть, і насолоджуватися відведеним на цій землі для них часом. Давайте спробую пояснити в кількох словах, що ж це таке є. Очевидно, що працюючи на найманій роботі, таких речей досягнути буде дуже складно, тому що нікому не потрібно роботничка, який буде лежати на пляжі на комп'ютері, набирати щось на клавіатурі і впевнено швендятись по світу. Тобто цьому матеріальне підтвердження повинно бути від вас. Так? Гроші потрібно заробляти самому і генерувати для реалізації власних мрій і бажань. Саме про таку діяльність я мріяв одного разу, коли сидів на своєму робочому місці, в кроватці, навколо була 30-градусна температура, я поміняв тік-пікт, і я зі слинкою спостерігав блоги і гарні картинки інших, на мою думку, щасливих людей, які робили саме те, що хотів робити я. Вони поїхали жити в тапках і сандалях у ті місця, яких я перед тим не був. Отже, я замислювався, що можливо знайти, чим можливо займатися, щоб мати такий бізнес, який би міг працювати успішно тоді, коли власник не сидить в офісі, коли його клієнти можуть контактувати з надавачем послуг безпосередньої зустрічі і ручкопожаттям з ним, коли цей бізнес можна створити, не маючи великих інвестицій, але в такому випадку, що він був обов'язково прибутковий, який би дозволяв реалізовувати власні мрії і завдання, який був би повністю легальний, зі сплатою податків, але в один момент, який би створював величезну цінність для інших людей. Отже, я над цим досить певний час думав, і насправді вважалося великою мрією, так? Тому що багато людей можуть уявити, що насправді от реально такий ідеальний спосіб життя – це саме для мене. Але стикнувшись з певними реальним життям, так, побачивши людей, які впевнені у тому, що жити потрібно важко, що все дається дуже складно, виникала певна ілюзія, що насправді цього неможливо. І коли починалося робити перші кроки, багато хто навіть міг покрутити пальцем біля виска, сказати, що це повна фігня, у тебе нічого не вийде, так не виходить. Таке можливо тільки в фільмах. Ну давайте з'ясуємо, чи у фільмах, чи у реальному житті. Друзі, це інфоприємництво. Це є спосіб, який дозволяє людині, використовуючи власні знання, незалежно від свого місця перебування, допомагати іншим людям і на цьому заробляти гроші, тобто робити цю діяльність прибутковою. В Росії це називається інфобізнес, в англомовному світі – онлайн-маркетинг. Що ж це таке? Перш за все, це заробіток на власних знаннях. Тобто я певен того, що кожна людина, присутня у цьому залі, має ті унікальні знання або пережив цей досвід, який може стати в пригоді і користю для інших людей. Хтось вміє правильно закручувати гайки у різних інфраструктурних мережах. Інша людина знає, як організувати класну конференцію TEDx. Інша людина вміє самостійно подорожувати по світу і знати, як це зробити дешевше. А інша людина надає інші якісні послуги у інших сферах інформаційного простору. Так само важливо у цьому випадку є знайти тих людей, кому це буде корисно. І саме за рахунок інформаційних технологій, пошукових систем, використовуючи власні онлайн-ресурси, завжди людям допомога таким чином потрібна, вона знаходиться. Тобто кожна людина має певні проблеми. І якщо якщо кожен з нас знайде спосіб вирішення проблем інших, то очевидно, що підкріплення відповідальності між цими людьми будуть кошти. Тим не менше, дуже важливо зрозуміти аспект, що це повинно бути все грамотно упаковано. Тобто у нас реальний час люди ставляться закрито до інших різних інформаційних послуг. Так? В багатому випадку будь-яка інформація в інтернеті може виглядати як розвод.
Саме тому існують блоги, в яких люди показують, як вони живуть. Існують сайти, в яких компанії ретельно, детально розписують кожен крок того, як вони надають ці послуги. Люди проводять презентації і різноманітну велику кількість вебінарів, на яких показують, як один іншому може допомогти. І кінцевим, найважливішим у цьому всьому, звичайно, що є, друзі, результат. Тому що я певен того і свято переконаний, що справжній бізнес працює тільки тоді, коли виграють дві сторони, а не лише одна. Тобто лише на продажі не закінчується співробітництво. Воно залежить від того, чи буде далі успішно працювати модель, за якою працюють дані принципи. Це не просто обмін гроші на час, часу на гроші. Так? Тому що багато хто, коли приходить у різні справи, чи на роботу, чи починаючи власний бізнес, чи просто займаючись іншим способом діяльності, вважають, що кінцева мета – це є заробити кошти. Для мене зовсім ні. Для мене діяльність, якою я займаюся, є набагато більшим. Це не просто обмін свого часу на кошти. Перш за все, це вирішення людських потреб, про які я перед тим говорив. Тобто, скажімо, я досить багато під час студентських років подорожував по Європі. І до мене зверталось багато людей. Орест, як тобі вдається, будучи молодим, їздити, зустрічати знайомих у Варшаві, пити смачне пиво у Мюнхені під час Октоберфесту, або вчитися танцювати сальсу у Іспанії? Постійно я пояснював людям, як купити квиточки, як перетинати кордон з України в Польщу, що не так і просто так для багатьох людей, і іншу специфіку. Тим не менше, це я знайшов спосіб робити більш ефективно і по-іншому. Я зробив онлайн-семінар на тему, як подорожувати Європою самостійно, часто і дешево. Таким способом я допоміг великій кількості людей реалізувати свою мрію подорожувати, а так само це все грамотно упакував і зварив таким чином, щоб це принесло їм користь. Ну і, звичайно, що вилилося у прибутковості даного невеличкого проекту. Можливостей таких є безліч. Будь-який унікальний досвід кожної людини може бути матеріалізований у даній формі. В кінцевому це виливається, що будь-який свій досвід, будь-який свій частинку свого життя, професійний або хобі, який є тим, що ви займаєтеся, навіть робили би це безкоштовно, можна поставити на фінансову сторону. Тобто таким чином ви можете матеріалізувати своє власне хобі, над чим задумується так багато людей, коли думають, як я можу на цьому заробити. Можна, якщо ви займаєтеся тим, чим ви любите, робите це відкрито і з користю для інших людей, це обов'язково працює. Попередній спікер говорив багато про ідею. Друзі, даний бізнес – це не є просто спосіб заробляти, так? Це підкріплена величезна ідея всіх принципів, про які я перед тим говорив. Якщо ви робите свою діяльність щиро, відкрито і з користю, люди це відчувають. Ідея передається, вона поширюється. І таким чином створюється все більше і більше умовно робочих місць, які заповнюють щасливі люди, які використовують те, що вони добре вміють робити, те, яке насправді приносить користь іншим, і це, яке є прибутковим. І, звичайно, що в кінцевому це підприємництво. Тобто закінчився цей час, коли ми, закінчуючи університет, знаємо, що в нас буде робота. Все, такого немає. Тепер час настав, коли роботу потрібно шукати. Але ж для чого її шукати, якщо її можна створити? До такого висновку я прийшов після відвідання десятків різних співбесід і не отримавши роботу. У мене просто не було іншого виходу, щоб її створити. І, звичайно, що для чого я це все роблю? Для чого це роблять інші люди, які вільно живуть, подорожують світом і роблять це прибутково? Тому що кожен з нас робить різні діяльності, працює, вчиться, виховує дітей, створює сім'ю для того, тому що хоче отримати ті можливості, які йому мала би дати ця діяльність. Отже, які можливості дає мені діяльність інфоприємництва, які діяльність я отримую, які можливості я отримую, коли роблю те, про що вам з вами спілкуюся. Перш за все, це мобільність. Для мене надзвичайно важливим є бути незалежним від інших зовнішніх факторів, які мене стримують. Ні в якому разі я не буду робити те, яке заливає мені ноги в бетон. Наразі відвідав вже 45 країн світу. 2 дні тому перебував у Шрі-Ланці
І перед тим протягом півроку жив у тих самих тапках і шортах, про які мріяв ще півтора року тому. Тим не менше, в Коломбо, столиці Шрі-Ланки, ми придбали усі джинси, сорочку, і ось тепер я з радістю виступаю на конференції у Донецьку. Тобто діяльність інфоприємництва дає можливість кожній людині робити свою активну справу незалежно від місця перебування. І це лише початок. Це самостійність. Більшість людей стикаються з проблемами і негараздами, тому що вони перебувають в становищі, коли вони є від чогось залежні. Тут немає босів, немає інших факторів і суб'єктів, які впливають на те, що ви робите. Якщо ви взялися самостійно будувати свою власну справу, використовуючи інформаційні технології, для цього не треба бути хакером чи комп'ютерним генієм. Зовсім ні. Достатньо мати блог, сайт. Навіть є люди, які це роблять успішно у соціальних мережах. Тобто самостійність є теж одним з визначальних факторів, для чого люди користуються даним активним способом життя. Прибутковість. На цьому, думаю, неможливо зосереджуватися. Важливим аспектом є те, про що я скажу, що для створення власного інфоприємництва не потрібно інвестицій. Вам не потрібно знімати офіс, сплачувати оренду. Мінімальна сума створення доменного імені, можливо, більшість з вас це вже знає, є в районі 40-90 гривень за рік обслуговування. Для того, щоб розміщувати інформацію в мережі, щоб мати власний офіс мережі, потрібно від нуля 10 гривень і, в залежності від того, яка кількість інформації в ньому збережена, яка підтримка є цього хостингу. Все. На цьому більшість видатків зупиняються. Звичайно, що є реклама і десь якісь інші прокачені штуки. Але в основному це є діяльність, яка не потребує жодних або мінімальних фінансових інвестицій. Автоматизація. Друзі, за рахунок того, що інтернет працює цілодобово, за рахунок того, що люди відвідують різні інформаційні простори, тоді, коли ми спимо, насолоджуємося часом з близькими людьми, обідаєм, воно працює без нас. Проведу вам простенький приклад, не просто тут такі фотографії зібрані. Це було в червні минулого року. Я лише починав свою активну діяльність у інфоприємництві. Ми подорожували з моєю коханою, яка, до речі, ось тут сидить, білявка в другому ряді, Румунією. Ось, ми собі взяли оренду авто, насолоджувалися чудовими пейзажами південних Карпат і Придунайської низовини, перетнули Дунай на баржі і потрапили в північно-західну Болгарію. Якщо ви знаєте, то саме в цій країні є дуже багато циган. От. І ми зупинилися в маленькому містечку Дімово, фрагмент якого ви бачите в лівій фотографії, для того, щоб купити поїсти. Свою машину ми зупинили. Ось запаркували, пішли в магазин буквально на 80 метрів, повертаємося, все, двері розкриті, нічого нема, нема наших речей, нема мінімальних засобів гігієни і немає комп'ютерів, немає доступу до інтернету. І як наслідок немає тих речей, які, з яких я живу на той момент, які давали мені до хліба і на хліб помастити. Тим не менше, ще тоді, коли ми виїжджали в Румунію зі Львова, я створив сторіночку оголошення про новий семінар. Дистанційний. Тобто семінар, який мусив відбуватися онлайн, в інтернеті. Так? Формат той самий, просто дистанційно, що дає можливість більшій кількості людей брати у ньому участь. І набагато дешевше, як для організатора, так і для учасників. Тому що не потрібно, знову ж таки, самої оренди, інших маленької інфраструктури, необхідної для успішного проведення події. Отже, було оголошення, були мої комп'ютери. Мої комп'ютери втікли, пішли в актив циганського табору містечка Дімова, але сторінка існувала. Її бачили інші люди, які були зацікавлені у інформації цього семінару. Вони продовжили реєструватися. Таким чином на мої банківські кошти продовжували поступати гроші. Я лише починав свою діяльність в той момент, і тому, повернувшись відразу в Україну, придбав собі комп'ютер і через 3 дні провів семінар, який розпочинав ще до того. Це є приклад того, що тут немає вогнів, пожарів і візитів різних інстанцій. Це є те, що працює і без вашої максимальної у цьому участі.
Ну і, звичайно, що найбільший драйв, який в тому всьому спонукає далі працювати, це активна, відкрита і щира допомога іншим людям. Тому що, якщо ви насправді щось пережили самостійно, якщо ви знаєте, як зробити краще, організувати, надати послуги, купити автомобіль, то ви можете ці знання передати іншим людям. І як ви думаєте, якщо ви, якщо ці люди скористаються з цього, скористаються з користю, то чи буде користь їм, чи будуть вони вам вдячні після того досвіду, який ви з ними поділили? На цій фотографії представлений простенький приклад, коли, перебуваючи на чудовому острові Балі, що в Індонезії, 3 години перед тим я спустився з одного з місцевих вулканів і, повертаючись додому, спішився на свою консультацію з клієнтом. В один момент мене застала злива, яка затягнулася на кілька годин. Але, враховуючи, що я з собою мав свій комп'ютер, я мав от таку флешку, яка ловить 3G-зв'язок. Я буквально сів в магазині, зі мені компанію склали місцеві індонезійські хлопці і попрацював з цією людиною, давши їй власну консультацію у тій сфері, якій ми займалися. Тобто це є той драйв, який насправді тільки завиває двигун мотивації, який допомагає мені працювати далі і далі, роблячи повністю те, що я люблю, яке приносить користь іншим людям, і, звичайно, що яке підтримує мене фінансово, тому що в сукупності всі ці цінності виливаються у справді яскраве, щасливе і повнене життя, яким, я думаю, хочуть жити більшість людей сучасних мегаполісів і не тільки. Отже, що може бути, друзі, краще від того, про що я говорив? Від сукупності тих факторів, коли ви робите те, що любите, коли цим всім приноситься користь іншим людям, коли ви робите це з будь-якої точки планети, і, звичайно, що яке годує вас і близьких вам людей. Відповіді на це питання я ще не знайшов, тому і роблю, і продовжую робити те, що мені насправді подобається.